Юрій Крижановський розповідає, на початку повномасштабного вторгнення вивіз дружину з дитиною за кордон. Сам пішов до ТЦК. Інших думок не було. Треба було... Миколаїв, ситуація була дуже складна. Ворог вже був в місті, тому треба було діяти. Тоді на службу не взяли, тому вирішив евакуюватись до Кривого Рогу і там стати на облік. У березні 2022 року вступив до лав ЗСУ, говорить чоловік. Там формувалась нова військова частина. І там уже все почалось з нуля. Навчання, злагодження. Місяць ми провели, скажімо так, підготовці, тренувались, своє тіло, зброю, привикали до всього. Потім стали на захист від Кривого Рогу, ми йшли, і до Дніпра, до Каховського водосховища. Це був наш шлях визвольний. Дружина Юрія Тетяна розповідає, доньці не говорили, що батько служить. Десь 2-3 місяці я не казала. Чому батько не дзвонив? Немає зв'язку, ще щось. Але потім якось вона сама зрозуміла. Жінка каже, точно знала, що повернеться в Україну, тому підтримувала зв'язок з учнями та проводила тренування дистанційно. Зали, у яких разом з чоловіком тренували дітей до повномасштабного вторгнення, зруйновані російськими обстрілами. Перший зал у нас у Палаці культури Корабельний, і був прямий приліт туди, і наша зала зруйнована. В мене зразу думка, нічого, все відбудуємо. Другий зал вже перед звільненням Херсону. І буквально там за декілька днів, коли вже тихіше стало, був приліт біля нашої зали, і тренування неможливо там. Тетяна згадує, після звільнення Херсона вирішили їхати додому. Говорить, поки Юрій був на фронті, єдине, що надавало сил – це мета відновити танцювальний колектив. Я виставила собі такий план у голові, що я повертаюсь, підіймаю, збираю, налагоджую процес, і він повертається, і ми продовжуємо разом. Тетяна облаштувала залу у підвальному приміщенні. Каже, вважала це необхідним критерієм, аби тренування були безпечними. Ми зараз і впродовж цього періоду ми не реагуємо на тривоги. Ми спокійно собі займаємось, тренування йдуть і далі. Якщо світла немає, якісь у нас прибори тут є вже. 5 років у Тетяни та Юрія тренується Дар'я. Дівчина каже, було видно, що тренерці важко самостійно налагоджувати тренувальний процес. Бо не було Юрія Михайловича, і це як і права рука, і партнер, чоловік. І це було видно, що їй складно дуже. І для нас це було складно, бо не було ще другого тренера. Сам чоловік розповідає, спортивна підготовка допомогла йому на фронті. Як ми починали формувати наш батальйон, нашу роту, починали з фізичної підготовки, а я, вроді як, прийшов з тренувальної роботи, тому прийшлося зразу з одного тренування переключатися на інше, бо не всі, або навіть багато хлопців і дівчат не знали, що таке тренування, що таке, що навіщо це потрібно, потрібна витримка. Юрій каже, під час служби радів, коли з'являвся зв'язок і була можливість поговорити з сім'єю та учнями. Про складні моменти з фронту чоловік, говорить, згадувати не хоче. Це смерть, похорони, це втрати. Оце найстрашніше. Звільнився Юрій з армії по досягненню 60 років. Каже, одразу повернувся до тренерства. Треба було раптово все міняти, переключатись. В день повернення колектив влаштував мені тут прийом такий теплий. Я прийшов з плакатами, тільки увійшов в цей зал. Дітки вже тут чекали на мене, я не знав про це. Тобто, знову ж таки, позитивні емоції.
Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.